Це лежачий поліцейський на вулиці Курчатова. Побачити цю штучну нерівність далеку водієві не так і просто. Фарба з неї давно стерлася. І якщо місцеві автовласники до такого стану речей звикли і гальмуються вчасно, то й з гостями ситуація дещо інша. От їде машина, і тут, звідки не візьмись, появляється поліцейський. Передня тормозить, задня в'їжджає. Як правило, лежачі поліцейські у Рівному встановлені біля навчальних закладів, заправок та супермаркетів. Назвати нам, бодай, приблизну цифру їх кількості комунальники в кількох управліннях упродовж дня не змогли. Тим часом опитані водії солідарні. Контраст між такою перешкодою та асфальтом необхідний. Їх погано видно, звичайно, але пофарбувати їх обов'язково потрібно. Це навіть мови немає. Мабуть, було б краще. Було б ще краще, звісно. Це якби однозначно. А це уже район 15-ї школи. Ще вчора ці пристрої примусового зниження швидкості були кольору асфальту. Сьогодні ситуація змінилася. Цього року їх фарбування – задача чернігівської фірми Transline Group. Саме вона виграла тендер із нанесення усієї дорожньої розмітки в Рівному. Роботи, згідно договору, мають закінчитися до кінця жовтня. Я знаю про 9 штук. 4 з них знаходяться на вулиці Пушкіна, 2 знаходяться на вулиці Дворецькій. І ще 2 не пам'ятаю, на якій вулиці. Я запитував у ЖКХ, де ще є. Вони мені поки не відповіли. Мені треба в першу чергу пішохідні переходи зробити, що важливіше. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».